Політв'язню Яцькіну терміново необхідна допомога. В нього загострилися хронічні захворювання. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Вона наголошує, що незаконно засуджений в окупованому Криму український політв'язень Іван Яцькін потребує фахового медичного обстеження та лікування. У нього загострилися хронічні хвороби ніг. Запалення судин призвело до утворення трофічних виразок. Він постійно страждає від нестерпного головного болю, каже Денісова. Втім, адміністрація СІЗО номер 1 окупованого Сімферополя, де утримується Іван Яцькін, ігнорує його прохання про допомогу. Людмила Денісова вимагає від російської омбудсменки Тетяни Москалькової допомогти бранцю, а міжнародні інституції просить тиснути на Москву. Бездіяльність адміністрації є грубим порушенням статей 2 і 3 Європейської конвенції з прав людини і статті 22 мінімальних стандартних правил поводження із в'язнями. Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував, що ненадання необхідної медичної допомоги є катуванням. Закликаю міжнародну спільноту відреагувати на факти порушення прав та вжити всіх можливих заходів, аби припинити тортури стосовно українських громадян у місцях несвободи Російської Федерації. Уродженця села Войкове Первомайського району Івана Яцькіна окупанти затримали в жовтні 2019 року та звинуватили в державній зраді. Окупаційні слідчі стверджували, що Яцькін передавав СБУ російські державні таємниці. У травні окупанти засудили чоловіка до 11 років колонії суворого режиму. Ремонтні роботи на КПВВ «Чаплинка» продовжено. Пункт пропуску на адмінмежі з окупованим Кримом не працюватиме до 15 серпня, повідомляють у Херсонському прикордонному загоні. Водночас КПВВ «Чонгар» та «Каланчак» працюватимуть у штатному режимі. Наприкінці травня в Херсонській облдержадміністрації повідомляли про закриття пункту пропуску «Чаплинка» з 7 червня на двотижневий ремонт, але пізніше терміни відклали. Крим накриє аномальна спека з 16 по 20 липня. Очікується, що температура підвищиться приблизно на 7 градусів вище за кліматичну норму, повідомляють в окупаційному управлінні МНС Криму. Людей закликають підтримувати вдома прохолодну температуру, уникати фізичних навантажень та перебувати в тіні. Також рекомендується носити світлий одяг та головні убори, більше пити та приймати холодний душ. За такої погоди, звісно, заборонено розводити багаття в лісах, палити, кидати недопалки, підпалювати траву або ж залишати під сонцем пляшки чи скляні уламки. Місцеві жителі вже фільмують підтвердження африканської спеки. Так у громадському транспорті Севастополя тримається плюс 45. Окупанти поранили 2 українських воїнів неподалік Новотошківського на Луганщині. Гатили з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Один боєць з пораненнями середньої тяжкості, інший у задовільному стані, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Їх евакуйовано до шпиталю. Крім того, окупанти били зі ствольної артилерії та важких мінометів уздовж всієї лінії фронту. У напрямку Новогригорівки російські окупанти застосували артилерію калібру 122 мм і міномети 120-го калібру. Неподалік Світлодарська збройні формування Російської Федерації вели вогонь з мінометів 82-го калібру. Поблизу Водяного, що біля Донецька, противник обстрілював наші позиції з мінометів 120-го та 82-го калібрів. Біля Красногорівки ворожі війська застосували міномети 120-го калібру. Захисники відкривали вогонь у відповідь. Відсіч ворожим диверсантам та охорона стратегічної інфраструктури. Біля адмінмежі з окупованим Кримом тренуються спецпризначенці СБУ, бійці Національної гвардії, Збройних сил України та поліцейські. В умовах, наближених до бойових, відпрацювали сценарії протидії диверсійним групам та перевірили захищеність об'єктів критичної інфраструктури на Арабатській стрілці та в Генічеському районі Херсонщини. Серед іншого, виконували десантування з гелікоптерів. Під час тренувань передбачені певні обмеження, повідомляють в СБУ. Зокрема, в деяких районах можлива тимчасова заборона проїзду. Також при собі просять мати документи, що посвідчують особу.
Верховна Рада звільнила Арсена Авакова. Його відставку з посади міністра внутрішніх справ підтримав 291 народний обранець. Принципово не голосували лише дві парламентські фракції – «Батьківщина» та «Опозиційна платформа за життя». Арсен Аваков просидів у міністерському кріслі рекордних 7 років, 4 місяці та 16 днів. Спікер парламенту Дмитро Разумков після голосування сказав, що варто подякувати Авакову за роки роботи. Втім, деякі нардепи закликали не лише до звільнення Авакова з посади, а й до кримінальної відповідальності. Інші закликають відправити у відставку весь уряд. Без перебільшення українці чекали з того моменту, як обрали нову Верховну Раду останнього 9-го скликання. Тому що там, в новому Кабінеті міністрів, ніколи не мало бути такої людини, як Арсен Борисович Аваков. Я вважаю, що ця відповідальність має бути не лише в тому, що його звільнять, а в тому, що за всі підлоги, за те все, що відбувалося в Національній поліції, яка зараз асоціюється з кришуванням, вбивствами, гвалтуванням, ця людина має понести і кримінальну відповідальність. З Арсеном Аваковим ми пройшли помаранчевий майдан, Революцію Гідності. Ми разом боролися з бандою Януковича і клікою Путіна, який буде відповідати в Гаазі. Але зараз мова не про персону, не про персоналії, а про політику, про міністра уряду Зеленського. Нагадаю, Арсен Аваков днями сам написав заяву про звільнення. В тексті до Верховної Ради України просив прийняти його відставку відповідно до закону про Кабінет міністрів. Від руки дописав 2 слова «Честь маю». Окремо на своєму Фейсбуці він подякував команді МВС за роки спільної праці, кожному офіцеру, рядовому та службовцю. Згодом президент України Володимир Зеленський представив фракції «Слуга народу» голову правоохоронного комітету Верховної Ради Дениса Монастирського як кандидата на посаду очільника МВС. Він, до слова, був відсутній, коли звільняли Авакова. За призначення Монастирського голосуватимуть у п'ятницю, 16 липня. Цього іракського юнака вже немає в живих. 17-річний хлопець був серед десятків пацієнтів, які загинули під час пожежі в ковідній лікарні міста Насирія. Його батько хоче отримати його тіло. У вогні також загинули дружина та тітка чоловіка. Що мене зробити? Кому плакатися? Мій син, моя дружина і моя тітка. 3 загиблих з однієї сім'ї. 2 ми поховали, але тіла сина все ще немає. Я не хочу чекати місяць або 40 днів. Поверніть мені сина, і мені стане легше. Він не єдиний, хто втратив одразу 3 родичів. У мене загинули 3. Тепер, якщо захворієте, сидіть вдома, не ходіть по лікарні. Клянуся, це не лікарня. Мій батько хоче померти, він втомився. Чим моя сім'я заслужила таке? Що такого зробили мої мати, бабуся і брат, щоб заслужити таку смерть? За даними Міністерства охорони здоров'я Іраку, у пожежі загинули 60 людей. З них понад 20 обгорілих тіл ще не впізнані. При цьому раніше Іракське державне агентство повідомляло про 92 жертви. Більше сотні людей постраждали. Задні металеві двері були зачинені. Люди лізли один на одного. Ми задихалися, ми на силу вибралися. Деякі були обпалені, але моя мама пропала. Я не знайшов її. Я хочу її назад, навіть якщо це її останки. Відділення для ковідних пацієнтів побудували лише 3 місяці тому. Повідомляють, що при його будівництві використовували легкозаймисті матеріали. Крім того, у відділенні не вистачало пожежних виходів. За попередніми даними, пожежа почалася в результаті вибуху балона з киснем. يعني شلون احترق المستشفى؟ يعني لا عندهم اطفاء، لا عندهم كادر يعني ينقذ العالم. يعني ستوتات تحمل عالم شيلهم. У квітні схожа трагедія сталася в лікарні в Багдаді. Тоді загинуло 82 людини. Президент Іраку заявив, що в обох випадках винна корупція. Зі Старого Криму до Токіо кримського татарина проваджають на Олімпійські ігри 2020. Борець Ленур Теміров буде представляти Україну на Олімпіаді в Токіо. 31-річний спортсмен почав займатися греко-римською боротьбою ще в 6 років. Зараз його мета – привезти олімпійське золото. Подготовка проходила у нас поэтапно. Мы проходили сборы в разных городах.
И последний хороший сбор был в горах у нас, в Закопанах, мы там провели сбор. И сейчас мы проходим предолимпийский сбор уже здесь, в столице, на олимпийской базе Конча-Заспа. Это предолимпийский сбор уже, и 25 числа мы уже вылетаем в Токио на старт. В первых числах августа будем бороться. Незмінний тренер Лінура Ісмет Салієв пишається своїм підопічним. Під орудою свого наставника Лінур вже чверть століття. З ним і пов'язує всі свої звитяги. Першу міжнародну бронзову медаль Лінур завоював у чемпіонаті Європи ще юнаком. Згодом виборював медалі в кожній віковій категорії. А у 2019 році на чемпіонаті світу в Казахстані виборов ліцензію на Токійську олімпіаду у складі синьо-жовтої збірної. Для тренера Лінур Теміров, як рідний син, впевнений, борець гідно підготувався. Я думаю, он неплохо готов к этим Олимпийским играм. Вот. Надо хорошо подойти психологически и будем бороться за медали. Вот. Я думаю, он достоин завоевать медали. Уже был призером и мира, и был призером Европы был неоднократно. Ждем от него медали. Підтримати та надихнути Лінура на звитяги прийшли лідер кримсько-татарського національного руху Мустафа Джемілєв, перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар, муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов та керівництво меджлісу. Бажаємо, щоб кримсько-татарський національний прапор і державний прапор України був завжди, кожний його крок там супроводжував на Олімпіаді. Ну і зрозуміло, ми всі сподіваємося і бажаємо, щоб державний прапор України піднявся як прапор переможця. І коли той прапор державної України буде підніматися, Лінур буде тримати поруч і кримсько-татарський національний прапор. Бажаємо успіху тобі, друже. Національний стяг ручної роботи з золотою тамгою Лінур отримав і від колишнього політв'язня Ісмаїла Рамазанова. Бажає спортсмену звитяжного виступу, а небесно-блакитне знамено хай буде його талісманом. Лінури перемоги, тільки перемоги. В принципі, у зв'язку з цим, разом з Ельміра Ханум, я хочу подарувати цьому хлопцю, нашому спортсмену, прапор, наш кримсько-татарський прапор, саме з золотою тамгою, для того, щоб цей хлопець приніс виключно золоту медаль з Олімпійських ігор і таким чином підняв кримсько-татарський народ ще вище. За кримсько-татарський стяг, за свій народ та всю Україну Лінур налаштований боротися лише на перемогу. Свої сили він зможе випробувати 2 серпня.